Слава Україні, перемога та нам Україні. Це Валентина Яненко, голова Коростенського УТОГу, товариства людей, які мають вади слуху або взагалі не чують. Цю організацію очолює 19 років, стільки ж і перекладає жестовою мовою. Я в Коростені живу, Гроздіно, село Гроздіно. А як звати? Надя. Надія – одна з 350 людей, яким допомагає голова УТОГу. Це в основному супровід і сурдопереклад у різних установах. Наприклад, нотаріус, СОБІС, пенсійний фонд, поліклініку, радні тести, міліцію, що хочуть. Ну, через те їм цим допомагаю. Валентина Ілівна чує завдяки слуховому апарату. Одна з небагатьох, хто володіє жестовою мовою у Коростені, тому її послуги дуже затребувані. Наприклад, «ма». Наприклад, я хочу поїхати додому. Наприклад, мені треба піти в поліклініку. Це різні жестки. Власні назви, наприклад, імена, називають, використовуючи ручну азбуку. Мене звати Валентина. А от для населених пунктів є окремі жести. Коростень, так, наприклад, є Малинь, є Олевськ, наприклад, Київ. Якби кожен з нас володів хоча б базовими навичками спілкування жестовою мовою, життя людей, які мають вади слуху, було б комфортнішим. Втім, реалії інші. Ось вона розуміє, що вона звука не має, просить переводчиці, щоб допомогти, і благодаря перекладачу. Серед головних проблем – зайнятість. Якщо вчитись, то у спеціалізованих закладах в інших населених пунктах. Якщо працювати, то шукати можливості у великих містах. У Коростені з цим проблеми. Чи маєте ви професію? Чи вдалося вам знайти роботу в своєму житті? Ні, немає. Роботи немає, на дому, каже. Її бажання немає роботи. Немає. Да. Дома сидить по хазяйстві. А чим займається? Кури є, огороди, кури, все. Але Надія живе у селі і реалізувалась у домашньому господарстві. Що ж до міських жителів? Тут нету роботи. Прошу, де другої роботи не беруть нікого. Каже, техніка безпечності. Луки ми не можемо працювати. Я говорю, я розумію, що не можете. У нас луки які є, руки, ноги, глаза, все. Вони можуть поробити щось. Ні, техніка безпечності не йде. Хоча винятки все ж є. Наприклад, у супермаркетах іноді покупців обслуговує продавець із вадами слуху. А тебе є одна дівчинка, лука немає було. Було четверо. Ті посекретили, одна сталася. Є один хлопець, працює там, де нальонозавод, там є такий Турція завод такий, один хлопець працює. Та ще є працівники у галузі поліграфії, хлопці роблять рекламні вивіски. Тріада рекламіст, два чоловіка працюють і все, більше ніхто не працює, ті вдома сидять. Люди від цього страждають, хочуть бути зайнятими. Так, хочуть чим займатися, вони туди уїжджають куди-небудь на заробку. Ілі Київ, ілі Житомир, куди хочуть. Ілі а там заграниці. Можуть знайти роботу? Так, да, там можна. В Києві беруть там луки, Житомир беруть, за границю їдуть і заробляють. Оскільки роботу знайти не можна, люди живуть за державні виплати. Дуже маленька. Яка це сума? Ну, дві. Велика кількість членів УТОГу покинули Коростень після 24 лютого. Коли над містом щоденно кружляла ворожа авіація, вони навіть не мали можливості заздалегідь дізнатись про небезпеку, адже сирен не чують. Дуже ужасна була війна, вона пугалася, але все одно вона не уїжджала, вона тут була. Кажуть, нема кому оставляти мами, мама старенька. Якщо мами нема, батька нема, то вона би поїхала. Після 24 лютого більшість її підопічних виїхали з країни. Залишились люди поважного віку і голова УТОГу. Я, щоб сказати, щоб уїхати за границю, ні за що. У мене тут глуки. Коростенська територіальна організація УТОГ знаходиться неподалік вокзалу. Увага суспільства до неї прикута нечасто. Є підтримка від управління праці, деяких благодійних організацій та церков. Що вам потрібно у вашу організацію? От ви сказали, інтернет мають вам підключити, люстри вам благодійники дадуть. Що ще вам потрібно? Мені потрібно, щоб
вони могли допомогти нам луканімім. Матеріальну допомогу, продукти. Некоторі люди віддали до війни. І їм нужна допомога. У Житомирській області всього 3 аналогічні організації, які допомагають людям з вадами слуху – у Житомирі, Бердичеві та Коростені. Валентина Яненко опікується людьми з Олевщини, Овруччини, Народичів, Хорошева, Малина, Радомишля. У світі щорічно в останню неділю вересня відзначають Міжнародний день глухих. З цієї нагоди ми нагадуємо глядачам, що серед нас є люди, які живуть в тиші. Деякі з них не чують зовсім, як Надія з Грозине. Деякі не чують без слухового апарату, як Валентина Іллівна. Ці люди позбавлені можливості звичайного спілкування. Навіть для відвідування лікаря потрібен перекладач, який один на 350 осіб. До речі, громадяни сурдоперекладача з підопічним не пропускають у черзі, аби скоріше справився. Роботу знайти люди, які не чують, також не можуть і вимушені виживати на мізерні виплати. На жаль, про потреби глухих у суспільстві згадують дуже рідко. Дорогі мої ретентки, я хочу пожелати тим здоров'я, щастя. Благодаря ваші глухі, що підтримували нашу председателя. І спасіба спонсору «Вся Україна» організація і начальнику управління праці Єсіну Ігору Володимировичу і церква «Віра, Надія, Любов» – це Саша. Різним мені хто допомагає. Я благодаря їх, що вони не забули нашу ОТО. Спасибо вам.